1941 році швейцарський інженер Жорж де Местраль виявив реп'ях на своїх штанях. Його зацікавила чіпкість, з якою він тримався. Дослідивши реп'ях під мікроскопом, де Местраль створив перший прототип застібки. Ця ідея залишилася поза межами суспільного інтересу. Однак винахідник не припиняв працювати над удосконаленням текстильної липучки. Лише в 1955 році де Местраль отримав довгоочікуваний патент, а довжина проданої липучки складала близько 55 тисяч кілометрів щороку.